Повстання групи Вагнера в Росії було не стільки ж несподіваним, наскільки й коротким. Чи встигло воно вплинути на український фронт? І якщо так, то як саме? Найважливіше про війну в Україні апдейт. Ватажок групи Вагнер Євген Пригожин попрямував до Москви з тисячами бойовиків, погрожуючи російському президенту зміною влади. Але за 200 кілометрів до Москви Пригожин несподівано відмовився від свого плану. За словами політичного директора Міністерства закордонних справ Тервена Белмана, лідер Вагнера не отримав очікуваної підтримки від російських державних сил у спробі державного перевороту. Так чи інакше, українці всередині країни були задоволені внутрішнім російським конфліктом, адже ця подія, вочевидь, зіпсувала імідж Путіна і послабила Росію, а будь-яке послаблення ворога може зіграти на руку Києву. Особливо тепер, коли стало зрозуміло, що контрнаступ не буде швидким і легким, адже Росія за останній рік вибудувала потужну лінію оборони на окупованих територіях. Однак Україна продовжує досягати прогресу, хоч і повільно на всіх напрямках, де відбувається її контрнаступ. Їй також вдалося перегрупувати сили і створити невеликий плацдарм на окупованому Росією лівому березі Дніпра. Якщо у вас виникли запитання, ставте їх у коментарях.